Вітаю, з вами Борсук. Порівняння катушок на Нокту Легенду від снайперки 24-ї до найбільшої 35-ї, новинка 30-ка і базова 28-ма. Тестовий майданчик у нас чорнозем, імітуємо пахане поле. Ось тут у нас знаходиться спинка фібули бронза, ось тут спинка фібули срібна. Глибина близько 15 сантиметрів. Ось тут є рів, який буде впливати на властивості прибора, більше заважати, ніж допомагати. Ось тут у вертикальному положенні занурений близько 10 сантиметрів скіфський наконечник. Ось тут близько 12-14 сантиметрів у такому положенні лежить скіфський теж наконечник. Спробуємо на ідентичних налаштуваннях всі прилади з проходу, як заціпить ціль і стабільність. Налаштування чуйка 28, відсіюємо перший сектор, програма парк, швидкість будемо використовувати середню 5, навіть відлаштування канала на всіх приладах ідентичне. Стабільність шикарна, провіряємо. Бронзову без проблем, з проходу срібну, чорним. З цієї сторони скіфські наки. Чорним, чорним, інколи проскакує колір. Розвертаємося на 90 градусів. Спинка фібули бронза без проблем. Нак чорним. Інший нак з проходу кольором. В одну сторону рідко, но проскакує. І срібна спинка фібули. Думаю, все зрозуміло. Далі візьмемо, до прикладу, новинку. Відразу скажу, що більш збалансована катушка і легша. Відбалансовуємося. Перевіряємо стабільність. Стабільність ідентична, можливо, краще. Пробуємо дві цілі. Бронзову без проблем. Срібна теж чорним, різниці не бачу. Йду до наконечників. Базова брала чорним. Ця, в принципі, нічим не відрізняється. Розвертаємося на 90 градусів. Базова брала без проблем. Бере і 30-ка, чітко. Чорним брала базова цей наконечник. Теж різниці не бачу. Цей наконечник впритик била кольором. Базова. Ця, якщо не ідентично, то навіть гірше. Хоча до цього робив порівняння, було ідентичні показники. Але що є, те і демонструємо. Далі візьмемо найменшу катушку, звичайно, вона найлегша, краще розділення, рука просто відпочиває. В неї, до речі, суттєва різниця по балансу із катушками попередніми і 35-ю, якою ми ще потестуємо. По стабільності, за рахунок того, що менша антенна, не помітив різниці в покращенні. Йдемо з проходу. Теж чорним бачу срібну і кольором бачу бронзову спинку фібули. Різниці немає. З цієї сторони з проходу немає. Єдина катушка, яка не бере цю ціль з проходу. Тобто виємка на нього впливає доволі суттєво. Далі пробуємо скіфський нак в вертикальному положенні. А от в неї є плюс, вона його процвітняє. Тобто, якщо тут мінус, то тут 50 на 50, колір чорний з прохода, можна в вертикальному положенні зацепити нак. Тобто, якщо цілі менше 5 мм, вона менше їх буде чорнити, як мінімум. Взагалі не бачить цієї цілі навіть чорним. Попередні катушки бачили чорним, в одну сторону колір проскакував. Ну, в принципі, тут теж трішки гірше, мені здається, бо я нижче приходиться опускати, щоб було. Ну, майже ідентично. І з проходу цей
нак, який найлегший для всіх приладів. Ну, поки що бере найгірше. Накінечник, який у нас у кінці самого тесту був. Далі, що стосується даної катушки, можу відразу зазначити, що вага не дозволить довго нею походити. Вона не є супер збалансованою, але все-таки пробуємо, що вона продемонструє. До речі, щодо тесту на монети, кому цікаво, то на монети по глибині найкращий результат показала саме ця катушка. Балансуємо. По стабільності я не помітив, що в неї менша стабільність, більша. Скажімо так, як канал вибереш, на якому приладі, як мінімум. Провіряємо стабільність. Трішки більше чорним по стабільності. Напевно, трішки гірше, ніж попередні катушки, бо в мене перший сектор закритий, а чорний пролазить у нас сегмент. Пробуємо ще раз відлаштуватися. Ну, в принципі, все. Все рівно більш чутлива до ґрунту. Перевіряємо. Бронзу брали всі. Ця бере впевненіше, бо навіть на найбільшій висоті. Дану ціль чорним, як і всі. Можна сказати, що вищу бере просто дану ціль. Розвертаємось на 90 градусів. Ну, дійсно, продовжимо тест по схемі. Йдемо до цих цілей, всі брали чорним. А ця катушка в одну сторону цвітнить, незважаючи, що впливає неоднорідність ґрунту. Тут один, тут другий виємка. Да, ось цей інак бере чітко кольором. Цей чисто чорним. Тобто з цієї сторони на цю ціль найкраще за всі прибори. Цю ціль, що з цієї сторони, що з цієї сторони, бере найбільше відстані. Рука вже втомилась, якщо чесно. Тепер цю ціль з тої сторони брало кольором, з цієї сторони зачорнила. Снайперка брала її найкраще. Дану ціль з проходу ще й найбільшій відстані, оскільки намагаюся навіть не робити дотиків до трави. Притик винюхує просто фантастично. Ну, що можна сказати? В кожної катушки є свої плюси, але якщо взяти те, що ще є прибавка по глибині, то дійсно є прибавка по глибині, хоча є свої мінуси, які побачили. Одну ціль краще показала, друга зачорнила. Що взяти снайперку, в неї властивості інші. Якщо, наприклад, скіфський нак, площа мала, у вертикальному положенні стоїть, він його краще бачить, ніж інші. Що стосується цих двох катушок, вони майже ідентичні результати видають. Ну, в принципі, ось весь тест. Всім дякую за увагу. Слава Україні!